как бы похоже так это. Ями по коліно. Пішохідною доріжкою на мості через річку Кривий Торець часто з електрички додому добирається Андрій. Каже, побоюється, особливо у сутінках. А тут і діти на заняття до футбольного стадіону ходять. І відпочиваючи до саду Бернацького у святкові дні. Страшно вже ходити і їздити. Тут одні ями тільки. Коли праздники в сад Бернацького, по цій стороні йдуть. І жінка вчора упала, і вона отримала травму. Місцеві розповідають, місто в такому стані вже не перший рік. Дірки періодично засипають землею з крихтами асфальту, але такого ремонту надовго не вистачає. На українській мові «укозамилювання» називається. До хорошого дождя. Чиновник виправдовується, наразі асфальтовий завод не працює, закрити вибоїни нема чим. Поточний ремонт обіцяють не раніше квітня, проте запевняють, уже запланували розробити проєкт капітальної реконструкції. Як тільки асфальт буде отримати, ну, заводи зможуть відпускати, ми однозначно візьмемо і проведемо ремонт, текущим поки ремонтом, ці пішохідні тротуари. На сьогоднішній день розглядається питання, тобто ми будемо проводити технічне обслідування, знову заказу. Этого моста, потом обращаться в депутатский корпус с просьбой выделить денежные средства на разработку проекта. И также точно будем поэтапно идти, конечно, будем привлекать инвесторов. Проект стосовно ремонту частини моста, що проходить над залізничними коліями, вже є. Гроші на нього чекають від Європейського банку. Близько 100 мільйонів гривень. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».